І перед початком нашого зібрання я хотів би прочитати місце Слова Божого, Євангелист Марк в 11 розділі з першого вірша розповідає про цю подію, яка сталася тоді в Єрусалимі. Євангелія від Марка, 11 розділ з першого вірша. «І коли вони наблизились до Єрусалиму, до Вітфагії і Віфанії на Оливній горі, тоді він посилає двох з учнів своїх і каже до них, «Ідіть у село, яке перед вами, і входячи до нього, ви знайдете зараз прив'язане осля, що на нього ніхто ще з людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж скаже хто вам, що це ви робите, відкажіть». Господь потребує його і відійшле його сюди зараз. І вони відійшли і знайшли те осля, що прив'язано коло воріт, і з надвору було при дорозі, і відв'язали його. А деякі з тих, що стояли там, сказали до них, що ви робите? Пощо осля ви відв'язуєте? Вони ж їм відказали, як звелів їм Ісус, і відпущено їх. І вони привели до Ісуса осля і поклали на нього плащі свої, а він сів на нього. Багато ж народу стелили одежу свою по дорозі, а інші стелили дорогою зелень, натяту в полях. А ті, що йшли перед ним і позаду викрикували «Осанна! Благословений, хто йде у Господнє ім'я! Благословенне царство, що надходить отця нашого Давида! Осанна на висоті!» Потім увійшов він до Єрусалиму і в храм, а оглянувши все, як година вже пізня була, він пішов у Віфанію, з 12-ма. Амінь. Помолимось. Отче мій небесний, дякую тобі ще раз за цю можливість бути в цьому домі для того, щоб прославляти тебе, нашого Бога, нашого Отця, нашого Творця, нашого Спасителя, Боже. Дякую тобі і також за цю жертву Голгофську, яка проливалася там на хресті. І сьогодні ми згадуємо це свято славного в'їзду твого в Єрусалим, Боже. І ми бачимо, як ці люди, які стелили пальмові віття і свою одежу, коли ти входив в це місто, і вже через декілька днів ті самі люди кричали «Розіпни, Боже!». Ми дякуємо за те, що по волі твоїй оця обітниця була виконана, і що ти прожив це життя тут на землі, і потім пішов на хресну смерть за мої гріхи, за гріхи кожного з нас. Дякую тобі за цю жертву, яку ти зробив для нашого спасіння, для того, щоб ми могли бути там у вічності разом з тобою, Боже. Поблагослови це служіння, яке перед нами. Дай, Боже, щоб ми в простоті наших сердець звеличили тебе як нашого Бога, як нашого Спасителя. Будь з нами і за все будь прославлений. Амінь. Амінь. Ми також вітаємо вас всіх святом. Давайте ми разом заспіваємо «Як славний наш Господь в Сіоні». Слави наш Господь Сіоні.
Ісусу Христу, задаровано можливість бути в Домі Господньому і сьогодні згадувати цей момент, цей час, коли наш Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим перед своїми стражданнями. І нашій побожній увазі Слово Боже, котре записане в Євангелії Матфія, 21 розділ з першого вірша. А коли вони наблизились до Єрусалиму і прийшли до Вітфагії, до гори до Оливної, тоді Ісус вислав двох учнів, до них кажучи: «Ідіть у село, яке перед вами, і знайдете зараз ослицю прив'язану та з нею осля, відв'яжіть і мені приведіть їх. А як хто вам що скаже, відкажіть, що їх потребує Господь, і Він зараз пошле їх». А це сталося, щоб справдилось те, що сказав був пророк, промовляючи: «Скажіть сіонській доньці, ось до тебе йде цар твій, він покірливий і всів на осля під'яремної сина». А учні пішли та й зробили, як звелів їм Ісус. Вони привели до Ісуса ослицю і осля, і одежу поклали на них, і він сів на них. І багато народу стелили одежу свою по дорозі. Інші ж різали віття з дерев і стелили дорогою. А народ, що йшов перед ним і позаду, викрикував, кажучи: «Осанна сину Давидовому! Благословенний, хто йде у Господнє ім'я! Осанна на висоті!» А коли увійшов він до Єрусалиму, то здвинулося ціле місто, питаючи: «Хто це такий?» А народ говорив: «Це пророк Ісус із Назарету Галилейського». В Євангелії Матфія описується сама важлива коронація
котра коли була на цій землі. Но ця коронація, вона дуже відрізнялася від всіх інших, які були, які пам'ятає історія. Це була справжня коронація справжнього царя, Господа нашого і Ісуса Христа. Він був об'явлений царем і в визначеному розумінні поставлений на царювання. Но його коронація відрізнялася зовсім від всіх тих, котрі проходили в цьому світі. В його коронації не було ні пишноти, ні величі, ні якогось блиску. Традиційно цю коронацію сьогодні називають, чи називається вона славним входом чи в'їздом Ісуса Христа в Єрусалим. Це було публічне з'явлення Ісуса Христа перед своїм розп'яттям. І надзвичайно це була важлива подія в його божественному служінні на цій землі. Подія, котру часто люди згадують, но рідко, уважно, пильно вивчають її і розуміють її значення. Після воскресіння Лазаря, після зцілення двох сліпих в Єрихоні і після спасіння Захея, Ісус звершив свою останню подорож в Єрусалим. Коли Ісус приблизився до Єрусалиму, Він приблизився до кінця свого трьохрічного служіння на цій землі. Він був дуже близько до цієї цілі, котру поставив перед Ним Отець Небесний. А ми знаємо, яка була ціль поставлена перед Ісусом Христом, щоб знайти і спасти те, що загинуло, щоб віддати своє життя, вмерти за гріхи людства і воскреснути для їхнього оправдання. Це була ціль, котру повинен був звершити Ісус Христос, Син Божий, для чого Він прийшов. Но натовп людей, йшовши за ним на свято Пасхи, ще не знав, що вони супроводжують пасхальне ягня, супроводжують того, про котрого свого часу Йоанн Хреститель сказав на річці Йордані: «Ось Агнець Божий, котрий бере на себе гріх світу». В цей день виконалось пророцтво, котре сказав Захарія. Ми читаємо 9 розділ, 9 вірш. «Радій, вельми, о дочко Сіону, веселись, дочко Єрусалиму, ось цар твій до тебе гряде, справедливий, повний спасіння, покірний, і їде на ослі, на молодім віслюкові, сині ослиці». До цього часу ми знаємо, що неодноразово Христос звертався до своїх учнів і не казав розповсюджувати, розглашати про те, що Він Христос, Син Бога Живого, про що засвідчив свого часу Петро, коли Христос запитав учнів: «За кого мене почитають чи рахують люди?» Вони сказали, що за одного із пророків,
А Христос звертається до них і каже: «А за кого ви мене маєте?» І апостол Петро каже: «Ти Христос, Син Бога Живого». І після цього ми читаємо, що Христос сказав, заборонив їм. Це було на якийсь час, щоб говорити про те людям. Но ось настав той час, коли це пророцтво виконалось, і цей цар, справедливий, повний спасіння, покірливий, їде на ослі, на молодім веслюковій сині ослиці. Настав той час. Но люди не зрозуміли цього часу, тому що вони хотіли б, щоб для них з'явився цар, як кажуть, войовничий, озброєний, щоб звершити перемогу над тими, хто знущався над ними. І не було це зрозуміло для них. А народ, що йшов перед ним і позаду викрикував, кажучи: «Осанна сину Давидовому, благословенний, хто йде в Господнє ім'я, осанна на висоті». Староєврейське слово «осанна» – це мольба в вигляді поклику, означає «спаси тепер». Но люди не думали про спасіння своєї душі. В цей день багато людей з цього натовпу не були заінтересовані спасінням своєї душі. Вони просто хотіли, щоб Ісус освободив народ Ізраїля від римського рабства. Подібно 12, вони довго згадували, коли ми читаємо Євангелію, задавали питання, чому Ісус, якщо Він є справжнім Месією, не використовував свою надзвичайну силу проти римлян. Тепер, на кінець, можливо, думали вони, Він проявить себе як визволитель. Наступало свято Пасхи, яке нагадує про Боже визволення Ізраїля від єгипетського рабства. Чи міг бути більш підходящий момент для помазаника Месії Божого назавжди звільнити свій народ від утиску? Народ чекав царственного Месію, визволителя, котрий прийшов би з великою воєнною силою, щоб скинути жорстоке ярмо Риму і встановити царство справедливості і праведності, де Божий вибраний народ користувався особливим розположенням. Но Ісус не прийшов для того, дорогі друзі, щоб завоювати Рим. Це не було зрозуміло для тих, хто йшли. Він прийшов для того, щоб перемогти гріх і смерть. Він прийшов не для того, щоб об'явити війну Риму, а щоб примирити людей з Богом. Це була його місія. Що торкається правдивих намірів багатьох людей коронації Ісуса. Коронація Ісуса була в той час неправдивою. Слова людей були правильними, коли вони викрикували, коли вони співали. Но цього не можна було сказати про їхнє серце. Що в їхньому серці було?
Ми слухали, як євангелист Марк говорить, що ці люди через декілька днів, можливо, не всі, так, не всі, тому що були там серед них і ті, про котрі говорить євангелист Лука, а як він наближався вже до сходу з гори Єлеонської, то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословенний цар, що йде в Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті». І нижче ми читаємо, що в той час підійшли фарисеї до Господа Ісуса Христа і кажуть: «Заборони їм!» А Христос говорить: «Якщо вони замовкнуть, то камні будуть кричати». В цьому натовпі були дві категорії людей. Були ті, що дійсно від щирого серця величали Господа нашого Ісуса Христа, а були ті, котрі тільки на устах приєднувалися, а серце їхнє було далеко від того. І коли вони побачили, що Ісус Христос – це не той цар-визволитель, що спасе їх від римського гніту, їхні серця, ожесточені через декілька днів, кричали: «Розпни, розпни його!» В будь-якому випадку, дорогі брати і сестри, Ісус тоді прийшов не для того, щоб його коронувати, а для того, щоб його розп'яли. Він неодноразово про це говорив своїм учням, коли вони декілька разів наближалися до Єрусалиму. Він казав, що нам потрібно туди йти. Там я буду засуджений, я буду розп'ятий, і третього дня я воскресну. Но це було, на превеликий жаль, закрито для учнів до того часу, поки ми читаємо, він відкрив їм розум для зрозуміння Писання. І так, дивлячись на всю цю обстановку, приближаючись до Єрусалиму, дивлячись на те місто, євангелист Лука в 19 розділі, 41-44 вірш, ми читаємо, записав слідуючі слова: «А коли він наблизався і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: „О, якби і ти хоч цього дня пізнало, що потрібне для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховане це, бо прийдуть на тебе ці дні, і твої вороги тебе валом оточать, обляжуть тебе і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не позаставлять тобі каменя на камені, бо не зрозуміло ти часу відвідин твоїх». І все це за те, що Єрусалим не пізнав часу відвідин Господа Ісуса Христа. Господь відвідав, і він не раз відвідував це місто з даром спасіння, но люди не побажали прийняти його. Він прийшов до своїх, ми читаємо, а свої не прийняли його. А ті, котрі прийняли, він дав власть називатись і бути дітьми Божими. В Євангелії від Луки, в 13 розділі,
34 віршом ми читаємо, Христос звертається і каже, Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе, скільки раз я хотів позбирати дітей твоїх, як та квочка збирає під крила курчата свої, та ви не захотіли. Можливо, не всі із нас, но хто колись виростав в селі, то, можливо, ми спостерігали, як квочка збирає свої курчата, як вона їх оберігає, як вона їх кличе, як вона розпростирає свої крила і бере їх під защиту. Христос порівнює і каже, я не один раз хотів вас зібрати, як ця квочка свої курчата збирає, но ви не захотіли. Незважаючи на зовнішню обстановку, в'їзд в Єрусалим не був подібний ні на одну із коронацій, котра відбувалася в цьому світі. Чому? Тому що коронації не повинні бути смиренними, считали люди. Несподіваними, спонтанними, а подія, котра відбулася тоді, відрізнялася всіма цими особливостями. Правдиві коронації також не відміняють через декілька днів, коли той, кого возносять і хвалять, буде знехтуваний і засуджений на смерть. Хоч Ісус Христос був правдивим небесним царем, заслуговуючи всякого звеличення, пошани, поклоніння і хвали, в'їзд в Єрусалим не був дійсною коронацією. Це була неправдива коронація в тих людей, котрі говорили це тільки серцем, устами, а серце їхнє було далеко від цього. Офіційний вступ на царствування Царя Господа нашого Ісуса Христа, коли ми читаємо Слово Боже, він відбувається в два етапи. Почалось воно з його небесної коронації, яка відбулася при його воскресінні і вознесінні. Коли він засів на правиці престола величності на висоті. Ми читаємо Післання до євреїв, перший розділ, 13 вірш, слідуючі слова. Кому з ангелів він промовив, коли, тобто Бог, Отець Небесний, сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжко ногам твоїм. Євреям 8 розділ, 1 вірш. Головна річ у тому, що я говорю, маємо первосвященника, що засів на небесах по правиці престолу величності. 10 розділ, 12 вірш. А він за гріхи світу приніс жертву один раз і назавжди по Божій правиці засів. 12 розділ, 2 вірш.
дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хрест, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. І апостол Павло в своєму посланні до Филип'ян, другий розділ ми читаємо з 8-го вірша по 11-й, записав слідуючі слова про Господа нашого Ісуса Христа. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної, тому і Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонялося кожне коліно небесних і земних і підземних, і щоб кожен язик визнавав і Ісус Христос, то Господь на славу Бога Отця. Так превозніс його Отець Небесний за це, що він виконав цей план спасіння для людства. Земна фаза його коронації відбудеться в майбутньому, коли ми читаємо Слово Боже. Господь Ісус вернеться на землю, но не на ослі. Він вернеться на землю з небес на білому коні, і за ним будуть слідувати небесні армії, святі ангели і викуплені, спасенні люди також на білих конях. Ми читаємо це в об'явленні, 19 розділ, з 11 по 15 вірш. Но особливо 15 вірш свідкує нам про Господа Ісуса Христа. І Він має на шаті і на стегнах своїх написане ймення «Цар над царями і Господь над панами». Ось його королація. Коли він зійде на землю, він буде судити і знищить нечестивих і поставить свій престол в Єрусалимі. І Ісус буде царствувати там, ми читаємо, 1000 років в тисячолітньому царстві. В об'явленні 20 розділ, 4 вірш, ми читаємо, «Блаженний і святий, хто має частку в першому воскресінні, на ними друга смерть не матиме влади, але вони будуть священниками Бога і Христа, і будуть царствувати з ним 1000 років. А потім нам Слово Боже говорить, що на протязі всієї вічності на нових небесах і на новій землі буде царствувати Господь наш Ісус Христос. Про це ще засвідчив ангел, коли сповіщав Марії про Господа, що народиться Господь Ісус Христос від неї. Ми читаємо Євангелія Луки, 1 розділ, 33 вірш. «І повік царюватиме він у домі Якова, і царювання його не буде кінця». І про це говорить пророк Даніїл, коли ми читаємо 7 розділ, 13 і 14 вірш. «Я бачив у видіннях ночі, аж ось разом з небесними хмарами йшов ніби син людський, і прийшов аж до старого днями, і його підвели перед нього. І йому було дане панування, і слава, та царство, і всі народи, племена та язики будуть служити йому. Панування його, панування вічне, яке не скінчиться, не спиниться, а царство його не буде зруйноване». Ось такого ми маємо, дорогі брати і сестри, царя. Царя царів,
котрі сьогодні царствує на небесах. І ми маємо цю живу надію, до котрої нас воскресив Господь наш Ісус Христос, що ми будемо мати цю зустріч з Господом Ісусом Христом. І вічно ми будемо з Ним прославляти Його святе і чудне ім'я за те, що Він став цим агнцем Божим, виконав волю свого Небесного Отця і звершив для нас спасіння, спасіння людства, торкнувся Духом Святим нашого серця, і ми відкликнулись, прийняли Його в своє серце як свого Спасителя, як свого Господа, як свого Царя, котрому підпорядковане наше життя. Допоміг би Господь, щоб ми завжди остались Йому вірні. І на закінчення перед молитвою я бажаю прочитати одну оду, котра називається «Ода моєму Богу», автор неізвісний. Восхитительний, удивительний, безупречний і ізумительний, вдохновляючий, потрясаючий, до глибини душі впечатляючий, драгоценніший, грандіозніший, всієї хвали і любви, достойніший, геніальніший, ідеальніший, милосердніший, прекрасніший, чудодійственний і волнуючий, сином своїм мене іменуючий, благородніший, замечательний, окриляючий і блистательний, направляючий, укріпляючий, віру славною Бог вселяючий, всемогущий, благой і чудесніший, дорогой мой, великолепніший, величайший, верний, сіяючий, свой покров Господь обіщаючий, фантастически осліпляющий, осліпительний, і на благо свої розточительний, добрий, мудрий, феноменальний, совершенний, внеконфесіональний, исключительний і великодушний, даже если порой непослушний ми, колосально щедрий і чудний, приближающий день в любви судний, неповторимий, необычайний і непостижимий, унікальний і невпревозойденний. Я навечно тобой восхищенный, увлекающий, незаурядный, мой родной Господь, ненаглядный, благословляющий, доброжелательный, обаятельный и привлекательный, святой, праведный, всегда чтимый, мой любимый, любимый, любимый. Аминь. Ми в смиренні своїх сердець поклонимося такому Богу і прославимо Його. Наш добрий, вічний, милосердний Господь, Отець наш Небесний, Отець любви і милосердя, в ім'я Ісуса Христа, Твого Сина, а нашого Спасителя ми в цей час предстали перед Твоє святе лице. Ми поклоняємося Тобі і дякуємо Тобі, що Ти полюбив нас вічною любов'ю в Сині Своєму Господі Ісусі Христі. Ми дякуємо Тобі, що Ти послав Його в цей світ, щоб Він прийняв на себе людське тіло, прожив святе, безгрішне життя, і ставши цим агнцем Твоїм, святим агнцем, пішов в Єрусалим для того, щоб звершити для нас спасіння, взяти на себе наші гріхи і наші беззаконня і вознести їх на дерево Христа, щоб ми померли для гріха і жили для праведності. Ми дякуємо Тобі, Ісус, за Твою безмірну ласку і любов,
котру ти доказав на ділі. Ми дякуємо тобі за твоє життя. Ми дякуємо тобі за твою святу науку. Ми дякуємо тобі за твої страждання, за твою святу кров, за твої рани. Ми дякуємо тобі, що ти умер за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання. Ми дякуємо, що ти і нас воскресив до нового, радісного, вічного життя з тобою. Допоможи нам це цінити, Господи, завжди і пам'ятати, і завжди бути вдячними тобі, що в тобі ми маємо визволення, спасіння, викуплення, оправдання, примирення з Отцем Небесним, що в тобі, Господи, наша радість, наш спокій, наша сила. Дякуємо тобі, Господь, що ти завжди проявляєш свою милість і ласку до кожного із нас. Ми дякуємо тобі, що сьогодні ти нам нагадуєш, що ти, дивлячись на цей грішний світ, на цей Єрусалим свого часу, ти гірко плакав, тому що не була зрозуміла для них твоя любов. Дорогоцінний Господь, допоможи нам жити так, щоб ти сьогодні не плакав за нас. Допоможи нам приєднатися до тебе і плакати за тих людей, котрі окружають нас, котрі не знають тебе, котрі не служать тобі, не прославляють тебе, а навпаки восстають проти тебе. Господи, яви свою милість і до цієї країни, до тих людей, котрі окружають нас. Допоможи, щоб слово твоєї святої благодаті досягнуло їхніх сердець, і щоб вони могли знайти радість і спокій в тобі і отримати прощення і вічне життя. Господи, нехай твоя милість буде над народом твоїм. Наповняй нас силою Духа твого святого, щоб нам сміло звіщати твою правду, звіщати твою любов, а також твій суд, котрий ти будеш звершати над всіма тими, хто не покоряється твому слову. Нехай твоя милість, Господи, буде і тут, над місцевою церквою, над нашими сім'ями, над дітьми, онуками, правнуками. Допоможи нам разом з ними, Господь, тут на землі і в вічності прославляти твоє святе і чудне ім'я. Почуй молитву нашу, Господи, і надальше благослови це служіння для слави твоєї, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Аллилуйя, Христу и Осанна, Аллилуйя, Сын.
Сідайте, будь ласка. Зараз дітки будуть розказувати віршики, які вони знають. In the crowds that went before him and that followed him were shouting, Blessed he who Hosanna to the Son of David. Blessed he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. Matthew 21:9. Amen. He is like a shield to keep us safe. The Lord blessed us with favor and honor. He doesn't hold back anything good from those whose lives are without blame. Psalm 84:11. Amen. Amen. God have mercy on us and bless us. May you be pleased with us. Psalm 67:1. Amen. Amen. Ivana 20:20-16. John 12:12-16. The next day, the great crowd that had come for the festival heard that Jesus was on his way to Jerusalem. They took palm branches and went out to meet him, shouting, Hosanna, blessed is the one who comes on the name of the Lord. Blessed is the King of Israel. Jesus found a young donkey and sat on it, as it is written, Do not be afraid, daughter of Zion. See, your king is coming, seated on the donkey's colt. His disciples did not understand this all. Only after Jesus was glorified did they realize that these things had been written about him and that these things had been done to him. Amen. Amen. Proverbs 22:6. Direct your children into the right path, and when they are older, they will not leave it. Amen. Matthew 22:36-39. Master, which is the great commandment in the law? Jesus said unto him, Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart and with all thy soul and with all thy mind. This is the first and great commandment, and the second is like unto it. Thou shalt love thy neighbor as thyself. Matthew 22:36-39. Amen. Вихід, 20 розділ, з 1 по 17 віршики. Exodus 20:1-17. And God spoke all these words, saying, I am the Lord your God, who brought you out of the land of Egypt, out of the house of slavery. You shall have no other gods before me. You shall not make yourself a carved image or any likeness of anything that is heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the water under the earth. You shall not bow down to them or serve them, for I, the Lord your God, am a jealous God. Visiting the iniquity of the fathers on the children to the third and the fourth generation of those who hate me, but showing steadfast love to thousands of those who love me and keep my commandments. You shall not take the name of the Lord your God in vain, for the Lord will not hold him guiltless who takes his name in vain. Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days you shall labor and do all your work, but the seventh day is a Sabbath to the Lord your God. On it you shall do no work, you or your son, or your daughter, or your male servant, or your female servant, or your livestock, or your sojourner who is within your gates. For in 6 days the Lord made heaven and earth, the sea and everything that is in them, and rested on the seventh day. Therefore the Lord made the Sabbath and made it holy. Honor your father and mother, that your days may be long in the land that the Lord your God is giving you. You shall not murder, you shall not commit adultery, and you shall not steal. You shall not bear false witness against your neighbor. You shall not covet your neighbor's house. You shall not covet your neighbor's wife, or his male servant, or his female servant, or his ox, or his donkey, or anything that is in your neighbor's. Amen. Amen. Thank you.
'Cause when we see you, we find strength to face the day. And in your presence, all our fears are washed away, washed away. Ісус Христос звертався до тих, які казали: «Заборони їм». А Він каже до тих, які не хотіли слухати, як діти прославляють Його. Каже: «Чи ви не читали? Чи ви не читали в Слові Божому, що з уст немовлят і маленьких дітей ти вчинив собі хвалу?» От Ісус Христос і сьогодні прославляється такими маленькими дітками. Це приклад для нас, брати і сестри, щоб і ми могли вчити Слово Боже. Так, нас батьки колись заставляли, і ми заставляємо своїх дітей, внуків, вчимо їх, як правильно, як виразно говорити Слово, яке записане в Біблії. І це дуже добре. Хай це прославлення залишиться і далі нашого Господа Ісуса Христа. І щоб дітки в свій час, вони впустили Ісуса Христа в своє серце. Для того ми, давайте зараз ставши, помолимося. Отче і Боже вічний, ми дякуємо Тобі. Дякуємо за те, що Ти є з нами на кожному місці, особливо, коли ми в домі молитви, в присутності Твоїй прославляємо ім'я Твоє, Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Дякуємо за те, що ми разом з дітьми нашими можемо прославляти Тебе. Благослови, умоляємо Тебе, благослови, як Ти взяв до цього часу їх в свої руки, так і надалі проведи через їхнє життя, яке ми не знаємо, що станеться, Господи, але саме найкраще бути з Тобою. Заволодій їхніми серцями, наш Господь. І щоб не сталося, вони зверталися до Тебе. І в школах, і де б вони були, Господи, на дитячих площадках навіть, щоб вони випромінювали Твою любов, Тебе, живого вічного Бога, який живеш в їхньому серці. Тримаєш їх, проводиш по цьому житті, наповнюй їх мудростю Твоєю, бережи від зла, від неправди, від хвороб, від злих, недобрих людей, нещасних випадків. Господь, це все просимо в ім'я Твоє. За все прийми хвалу, честь, поклоніння, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дорога в Єрусалім. Дорога йшла в Єрусалім, і єю йшла толпа. Среди толпы Христос один, и на лице тоска. Он говорил ученикам, что должно пострадать. В Иерусалим идет последний раз он смерть свою принять. Но знает он, что в этот час не вспомнит все о том, что мысли только о земном. Он нас кормил и исцелял, и даже воскрешал. Поставим мы его царем, и будет благо нам. Увидев город с высоты, он сжалился о нем. «О, если б только знал бы ты, что за твои грехи неверие ждет!» И, утерев слезу,
Он продолжает путь. Дорога шла в Иерусалим, с нее уж не свернуть. Народ ликует и поет, Оссана вышних, царь идет, Оссана в небеса. Иисус же едет на осле, без почести и слуг, Он едет миру послужить и принять смертный труд. Он знает, переменчив этот крик, и вскоре вся толпа его жестоко предадут у стен Пилатова дворца. И те, кто ветви стелят и поют, уж вскоре по Делароса поведут, на крест его вздымут. Дорога шла в Иерусалим. Был светел, ясен день. Иисус все ж знал, что среди всех есть вера у друзей, что его жертва то не зря, что это воля Господа Отца. Да, он идет венец принять, терновый царский свой, что для него готов уж трон небесный, неземной. Дорогой то в Иерусалим идет он смерть попрать и через страдания свои открыть нам благодать. Он знал, что верные сердца окрепнут и поймут, пойдут за ним в Иерусалим, другим укажут путь. Мы все идем в Иерусалим, небесный, неземной. Идем к Христу, где стал царем в небесном царстве том. И как тогда дорога тех лукава и тяжка, и многие опять свернут, распнут Христа. Другие ж, в вере укрепясь, продолжат в небо путь. Идет дорога, как и шла тогда в Иерусалим. Дай Бог нам не свернуть. Аминь. Thank you.
хвала звучала громче і сильніше, но Ісусу даль била віднеє. І над тобою печальний зне Христа, уж видів тінь Голгофського Христа. Служить миру будь один, и не такого, что избрал ты. Иерусалим, Иерусалим, хотя бы в этот миг узнал ты, что служить миру будь один, и не таков, он что избрал ты. Навстречу Иисусу город вышел, отцы и дети, знатный люд и нищий. Пред Сыном Божьим Иерусалим сегодня поклонился до земли. Как громко прославлялось имя Бога, и пальмовые ветви на дорогу бросали руки радостных людей. А до Голгофы 5 коротких дней. Вот постилают под ноги одежды, так Иисуса не встречали прежде. Ликующий живой людской поток сейчас не мог остановить никто. И эхом до небес взлетала слава: благословен грядущий царь, осанна! И поднимали ко кресту детей, а до Голгофы 5 коротких дней. Хвала звучала громче и сильнее, но Иисусу даль была виднее, и над толпой печальный взгляд Христа уж видел тень Голгофского креста. Обезображенные злобой лица, венок терновый, трость и багряницу, он слышал свист бича и звук плевка, бесстрастные удары молотка. И вновь, головкам детским прикасаясь, благословлял любовью нежной он. Еще немного, и его казалось, евреи возведут на пышный трон. Но знал Иисус, недолго время славы, и превратится торжество во тьму. Пройдет всего 5 дней, и станет явью то, что теперь открыто лишь ему. Распятие совершится очень скоро. Толпа не знает, знаем мы с тобой. И к Иисусу, направляя взоры, разделим с ним мучительную скорбь. Мой друг и брат, по улицам шумящим мы можем мысленно с Христом пройти, но зная то, что знал Иисус молчащий, не будем ликовать ни я, ни ты. Иисус так близко от ужасной казни, преклоним наши головы пред Ним. Для христиан сегодня грустный праздник, в преддверии страданий помолчим. С благоговейным трепетом и болью Он ради нас пожертвует собою. За грешный мир Господь пойдет страдать, а до распятия дней осталось 5. Аминь. Я
Господу. Плач о Иерусалиме. Задумаюсь на миг, когда представлю события, где вижу я Христа. Вот слышу восклицание Осанна, благословен грядущий, о хвала. Кому кричат торжественно и громко, одежды постилают, поклонясь. Вот он смиренно едет на осленке, не на коне, как царь земной иль князь. И пальмовые ветви на дороге с хвалою простилаются ковром, ложатся под святые Божьи ноги, кого провозгласит хотят царем. Но тот, кто на осленке тихо едет, не знает, ненадолго это все. Хвала и восклицание скоро стихнет, и поведут народ на крест его. Войдя в Иерусалим, заплакал горько, ведь город красовался перед ним, и слезы полились, как у ребенка. Сказал: Иерусалим, Иерусалим, тебя хотел собрать я, будто мама, птенцов своих укрыть святым крылом, но гордость твоя Бога не узнала, отныне остается пуст твой дом. Прощай, Иерусалим, ведь ты Мессию, сошедшего на землю не принял, и слезы Божьи падали на землю, день посещения, жаль, ты не узнал. Как эхом раздавалось то послание, что плачет Бог Мессия, царь царей, а звезды молча слушали рыданье, что до Голгофы только пару дней. Хвала Осанна, вот и отзвучало царю царей, сошедшему с небес, а боль, тоска всю душу содрогала, ведь скоро ждет Мессию страшный крест. Задумаюсь на миг, когда представлю события, где вижу я Христа, вот слышу восклицание Осанна, но почему-то плачут небеса. Аминь. Я сижу у ног Иисуса, слухаю Его слова. О, як любо, як солодко научатись від Христа. Я сижу у ніг Ісуса, на минуле дивлюсь я. Милість Його так велика, що збагнуть не можу я. Я сижу у ніг Ісуса, Він мене благословля, Він гріхи простив мої всі і спокоєм наповня.
я сижу у Ісуса, люблю теж молитись я і пісні хвали співати, славу для Спасителя. О, благослови мій Спасе, біля ніг твоїх мене, глянь на мене із любов'ю, і яви своє лице. Отче, дай Духа Святого, а також любов Христа, щоб я міг тут свято жити, серцем линуть в небеса. Щоб я міг тут свято жити, серцем линуть в небеса. Слава Богу. Без Христа не мыслю жизни я, Он мой щит, опора и покров, Пиши только им душа моя, За меня Он пролил свою кровь, Для меня нет дороже Христа. Его имя несет мне покой, Ну, в общении быть с ним всегда. Для души ведь он самый родной, Ну, в общении быть с ним всегда. Для души ведь он самый родной, Без Христа не вижу цели я, Без Него могу что получить. Он один, свет, радость, песнь моя, Без Него я не хочу здесь жить. Для меня нет дороже Христа, Его имя несет мне покой, Ну, в общении быть с ним всегда. Для души ведь он самый родной, Ну, в общении быть с ним всегда. Для души ведь он самый родной, Без Христа куда же я пойду? Без Него могу лишь что искать? Только в Нем отраду я найду. Он один мне может счастье дать. Для меня нет дороже Христа, несет мне покой, Ну, в общении быть с ним всегда. Для души ведь он самый родной, Ну, в общении быть с ним всегда. Для души
самый родной. Луки, 19 глава, 38 стих. Благословен Царь, грядущий во имя Господне, мир на небесах и слава вышних. Сегодня праздник. На русском языке называют вербное воскресенье, на английском называют Palm Sunday, на украинском кажут вербна неделя. Вообще, что происходит и к чему этот праздник? Вчера мы с Лидией, нашей дочерью Элизабет, зашли в кофешоп. Я был удивлен. В штате Аризона говорит бариста: «No mask required». Можете дышать. О, знаете, я так удивился. То есть можно же в Аризоне можно маски снять, можно дышать. Ну, так я, знаете, обреченно вздохнул и говорю: «Have a blessed Palm Sunday». То есть имейте благословенное вербное воскресенье. Он: «What?» Знаете, стоит на меня, смотрит. Я говорю: «Have a blessed Palm Sunday tomorrow». Он говорит: «Я никогда не слышал». Вербное воскресенье. Я когда вспоминаю детство, отрочество, помню в Украине, когда наступало вербное воскресенье, все соседи начинали копошиться. Деревья белым подкрашивали, заборы чинили, огороды в порядок приводили, и бежали многие на базар, покупали вербу. Говорят, чтобы идти в церковь святить. И помню, воскресенье наступало, наши соседи православные с самого утра уже бежали в церковь, святили вербу. Я скажу честно, я вообще не понимал толком, что это и для чего. Помню, приходили в церковь, ну, как всегда полагается, была коронная ода, хор что исполнял? «Господня земля», так, Владимирович, «и все, что наполняет ее вселенная». И там есть такие слова: «Поднимите врата верхи, и войдет царь славы». Так было? Так было. У нас наступает сегодня по церковному календарю, друзья, страстная неделя. Что такое страстная? Это неделя страданий нашего Иисуса Христа. И если мы возьмем календарь и как бы проследим, что происходило день за днем, если сегодня мы празднуем, Христос 2000 лет тому назад въезжал в Иерусалим, в понедельник произошло очищение храма. Помните, что он сделал в храме? Во вторник в Иисуса состоялся диспут со священниками и книжниками, и они у него спросили: «Скажи нам, какой властью ты это делаешь?» В среду, день после вторника, было помазание Христа в Вифании. Помните, когда женщина с алавастровым сосудом пришла и вылила мира ему на ноги? В четверг была вечеря любви, и мы что называем? Страстный четверг. В пятницу, которую мы называем на английском, на украинском, или Великая пятница на английском, Good Friday, Христос предстал перед Синедрионом, был распят, был казнен. В субботу, как известно, он находился в гробе, и в воскресенье, что он воскрес. Вчера, говорит моя дочь Элизабет: «Папа», и, знаете, плачет: «Папа, папа, ты всю жизнь мечтал, чтобы я училась, и хотел, чтобы я училась в христианской школе, в христианском университете. Папа, I'm quit». Друзья, она ушла с христианского университета и перевелась в другой университет, в другом штате. Я говорю: «Лизочка, ну скажи мне хоть моментов, что происходит. Папа, есть такая позиция в университете, Софийка знает, Dean of Students Relationship.
человек, который помогает президенту университета наводить контакты или связи со студентами. И он объявил, мои дорогие друзья, «No more Good Friday celebration», то есть не праздновать Великую Пятницу. Если даже, друзья, вы откроете ваш календарь, у вас есть на календаре красным числом, что Good Friday, а на Пасху Easter. Я говорю, как, Элизабет? Чтобы не ущемлять и не оскорблять права меньшинств ЛГБТ, чтобы им не было грустно на душе, all classes, все классы в пятницу, никакого day off. Я говорю, Элизабет, что ты говоришь? Христианский консервативный университет. Помощник президента университета объявил, больше не празднуем Великую Пятницу. Друзья, в каком мире мы живем сегодня? В каком мире мы сегодня живем? И если сегодня после богослужения выйти, пойдете пить кофе или будете кушать в ресторане, скажете Good Friday, have a good, I mean, я знаю, have a Palm, blessed Palm Sunday, или вы празднуете, люди от удивления будут руками разводить. Псалом 23. «Поднимитесь, врата верхи, и войдет Царь славы, Господь сил, Он Царь славы». Вы знаете, как-то трудно увязываются эти слова с образом нашего кроткого и смиренного Иисуса Христа, особенно когда Он ходил по земле. И вы знаете, мои дорогие, Иисус всегда избегал публичной славы. Он не хотел, чтобы люди им оказывали почтение. Я вот слушал, Владимир Иванович прочитал качество, кто-то написал оду. Друзья, слов не хватает передать величие и красоту. Но с другой стороны, Иисус был очень скромным. И вот когда Иисус входил в Иерусалим, Он входил торжественно, красиво, Его восхваляли. И даже когда религиозные лидеры того времени пытались Его остановить, Он сказал им, слушайте, если они умолкнут, то камни возопьют. У меня вопрос, зачем Иисус принял этот парад? На нашем языке современном, или триумф. Вообще, какое значение сегодня этого праздника? Иисус въехал в Иерусалим. Луки 19 глава, сегодня уже читали, 37 стих. «А когда Он приблизился к спуску с горы Елеонской, все множество учеников начало в радости велигласно славить Бога за все чудеса, какие они видели, говоря, благословен Царь, грядущий во имя Господне, мир на небесах и слава вышних». Если мы возьмем пророка Исаию 62 главу, Isaiah 62:10, «Проходите, проходите в ворота, приготовляйте путь народу, равняйте, равняйте дорогу, убирайте камни, поднимите знамя для народов». Мои дорогие, пророк Исаия за много лет до въезда Иисуса Христа в Иерусалим провозглашает, напоминает, что нужно делать. Проходите, проходите в ворота. Интересно, что это событие, я сегодня заметил, уже многие читали это место, что это событие описывают все четыре евангелиста. Иисус Христос всегда в своей жизни избегал публичных восхвалений, триумфов, восседаний, избегал народной славы. И вдруг, в противовес, Христос въезжает в Иерусалим. Толпы людей кричали «Осанна» на еврейском «Ашана», то есть в переводе на наш современный язык «Спаси нас», то есть выражение радости «Помоги нам, мы ожидаем Тебя». Думаю, если бы другой лидер въезжал в Иерусалим, знаете, как обычно, въезжали большие люди, входят в города, идут на парадах, махали руками, улыбались, делали поклоны влево и вправо. И интересно, что Иисус не отказался от этого триумфа.
И я бы хотел, чтобы мы посмотрели на этот его триумфальный въезд не со стороны толпы людей, а со стороны Христа. Вы знаете, друзья, что перед этим, кто читает Библию, хорошо помните, он что? Он покинул дом Лазаря и воскресил своего друга. Сколько дней лежал Лазарь во гробе? 4 дня. Ему говорят, Иисус, он уже смердит, то есть Лазарь уже разлагался. И новость о том, что Иисус воскресил Лазаря, разошлась по всему городу. В то же время евреи праздновали Песах, еврейскую Пасху. И в Иерусалиме было паломников. И вы помните, что Иисус вышел из Вифании, которая была недалеко от Иерусалима, и направлялся в Иерусалим. В то время, говорят историки, население Иерусалима было около 100 тысяч. Сегодня население Иерусалима около 1 миллиона. И вы представьте, весь город пришел в движение. Там были паломники, там были местные жители, там было много гостей. Никто не давал команды, никто не читал сценарий, никто не играл в трубу. Вдруг люди начали все спонтанно кричать «Осана, осана, осана!». Все, кто жили в Советском Союзе, вы знаете, как проходили у нас триумфальные парады или что. Знаете, люди «Ура!» кричали «Слава!». Что интересно, Иисус въезжает в Иерусалим не на лошади, а на ослике. Обычно по римскому протоколу каждый полководец, который въезжал в Иерусалим, он въезжал на красивой лошади. И самое лучшее, что мог удостоиться римский полководец или командующий армией, это заслуга, награда, почесть въезжать триумфально в город. И историки говорят, для того, чтобы иметь триумф для въезда, нужно быть не только главнокомандующим армией, не только иметь медали или регалии за военные заслуги или за выслугу лет. Прежде всего, римскому полководцу надо было убить минимум 5000 людей. Обычно, когда эта процессия входила в город, в столицу, то перед полководцем гнали пленных рабов и пленных солдат. И, конечно, центр процессии – это въезжал полководец на белом коне или на позолоченной колеснице. Ему бросали пальмовые ветви, бросали цветы, бросали одежду, и на голове у полководца был лавровый венок. И вся эта процессия под пляски еврейской музыки, восклицания, крики направлялась к главному храму города. Я вспомнил, когда в 70-е годы, будучи школьником в школе, в наш город приехал один космонавт, герой Советского Союза. И вы знаете, нас просто принудительно всех, несколько тысяч, согнали ранним утром и поставили по две стороны проспекта Мира, справа и слева. Раздали нам красные гвоздички и говорят, когда будет команда, будет ехать черный лимузин с космонавтом, должны все поднять свои цветочки и кричать «Ура!». Кстати, слово «Ура» на татарском языке переводится «смерть». Я помню, мы стояли час, стояли два, уже, знаете, холодно, ноги начали замерзать, и, знаете, мы к своей учительнице говорим, ну, можно хоть где-то сбегать. Нет, была команда всем стоять. Оказывается, поезд с Москвы опоздал. И вот через 3 часа, смотрим, показывается лимузин, команда, ученица, кричите, кричите «Ура!». Все были уже окоченевшие, замерзшие, знаете, так уже мерзшими гвоздичками помахивали. Люди всегда хотели славы, хотели восклицания, хотели триумфа. Друзья, резкий контраст. Христос въезжает в Иерусалим на осле. Осел – это символ мира. И в древности осел всегда использовался в мирных целях, тогда как лошадь использовалась в боевых действиях. И Иисус – источник мира – въезжает на мирном животном, въезжает в Иерусалим. Смотрите, какой большой прототип. Римский полководец и смиренный Христос. И поэтому он сказал, что блаженны миротворцы.
Христос не отказывался от этой программы, от этого протокола. Он въезжает, принимает эти восхваления и, показывая рукой, говорит: «Если они умолкнут, то камни возопьют». Для чего это нужно было? Мои дорогие, чтобы сбылось пророческое слово. Нам хочется, чтобы был красивый финал, чтобы была победа, чтобы была радость. Мои дорогие, но радость будет потом. Один человек сказал: можно видеть глазами, но не видеть сердцем. Мои дорогие, как опасно сегодня оказаться под влиянием толпы или серой массы. И когда спрашиваешь человека: зачем ты это делал? Зачем ты кричал? Не знаю, была команда. И Христос, когда въезжал в Иерусалим, мои дорогие, Он знал лукавые сердца людей. Он знал, что эти люди – льстецы. На украинском языке слово «льстец» переводится «підлесник». Он знал, что эти же самые люди, улягутся эмоции, народ успокоится, будет кричать через 3 дня: «Распни его!» Через 4 дня: «Распни его!» Я помню, когда в Риге хор исполнял гимн, горько плакал великий и могучий Христос, слезы горя на землю ронял. И у нас в хоре был один тенор Василий Егорович, и знаете, он всегда заливался слезами, поет, там есть соло такое: «Нет, я плачу о вас. Я лью свои слезы и кровь, я вижу, что вам непонятна любовь, за нее вы распнете меня». Итак, Христос въезжает в Иерусалим, предвкушение триумфа. И Давид говорит, 23-й псалом: «Поднимите врата верхи, и войдет царь славы». Бог крепкий, Бог сильный. Кто сей царь славы? В Иерусалим входит царь славы. И когда апостол Иоанн заглянул в будущее, в книге Откровения, мои дорогие, мы читаем: вот где настоящий триумф, вот где настоящая слава и радость. Откровение 5 глава, 9 стих. «И поют новую песнь, говорят: достоин ты взять книгу и снять с нее печали, ибо ты был заклан, и кровью своей искупил нас из всякого колена и языка, и народа, и племени, и соделал нас царями и священниками Богу нашему». Вот это, мои дорогие, настоящая картина божественного библейского триумфа. Иисус знал, что будет предательство. Иисус знал, что будет Голгофа. Иисус знал, что будет победа и будет воскресение. И поэтому пророк Исаия за много лет говорит, 62 глава, 10 стих: «Проходите ворота, приготовляйте путь народу, равняйте, равняйте дорогу, убирайте камни, поднимите знамя». Надо было приготовить путь для народа и для побеждающего. И, мои дорогие, в физическом плане здесь не идет, что надо было согнать рабочих или людей, убирать камни с дороги. Здесь идет напоминание и мне, и вам, мои дорогие, о духовной дороге, о духовном пути. И в каждого из нас, нашей духовной дороге, есть камни на дороге. Из-за этих камней, простите, нам нелегко дойти до цели. Есть много разных препятствий. Грех, гордыня, упорство, непослушание, самомнение. Я помню, когда в начале 90-х мы в Москве работали с Даниловичем, один человек прислал нам список 52 новых греха и прегрешения, которые не вошли в каноническую Библию. И я помню, нашел свою запись, и когда просил эти 52 новых греха и прегрешения, например, грех номер 7 – мания величия, грех номер 8, национализм, грех 15, ограниченность, грех 27, бунт, грех 35, непочитание служителей.
Мои дорогие, и когда на нашем духовном пути вот есть эти камни, мы не можем дойти до цели, до нашего небесного Иерусалима, потому что кто? Мы есть народ святой. В каждом из нас есть такие вещи характера, которые не дают Христу нас причислить к числу триумфаторов, то есть победителей. И вы знаете, в процессе нашей христианской жизни, наша жизненная дорога, что? Замусоривается. На ней много собирается разного хлама. И когда приходит в наше сердце Христос, Он начинает наводить порядок. И Давид в 50-м псалме говорит: «Отврати свое лицо от грехов моих, сердце чистое сотвори во мне, Боже». Мы нашей семьей, женой часто переезжали из Калифорнии в Иллинойс, Иллинойса в Джорджию, из Джорджии обратно в Калифорнию. И всякий, кто переезжал, знаете, делал мувинг большой, генеральный, они паковали вещи. И всегда моя жена говорила: слушай, Петерис, зачем тебе вот это? Ну, раздай людям. Зачем тебе вот это? Зачем тебе вот это? И каждый раз, когда мы переезжали с одного штата в другой, наше домашнее имущество, вы знаете, понемножку уменьшалось. В нашей христианской жизни, друзья, собирается много разного духовного барахла. Великий австрийский композитор Франц Шуберт сказал такие слова: «Хочешь в жизни порадоваться мгновение? Отомсти. Хочешь радоваться всю жизнь? Прости». Каждый день нашей жизни, мои дорогие, мы должны очищать наш духовный путь, потому что наш духовный путь ведет к вечности. И многие сегодня что делают? Просто прячут голову в песок. Мои дорогие, нас ожидает настоящая духовная реальность. Есть, запомните, две вечности. Есть вечность со Христом и есть вечность без Христа. Мое сегодня пожелание всем нам: прошу вас ради Бога, забудьте свои обиды и ссоры 10-летней давности, 20-летней давности, 30-летней давности. Известный христианский певец, композитор Зиновий Джулай, помните, он сказал такую песню: «Примиритесь, друзья, примиритесь. Ради Бога прошу, примиритесь, не несите в день новой вражду». И поэтому пророк Исаия говорит: «Приготовьте путь Господу, прямыми сделайте пути и стези Богу нашему. Всякий дол да наполнится, и всякая гора и холм да понизятся, кривизны выпрямятся, и неровные пути сделаются гладкими». Мои дорогие, одним покаянием, которое мы сделали в 18, в 20 или 30 лет, мы еще не совершили путь нашего следования, полный за Господом. Потому что момент покаяния в нашей жизни – это только начало. И когда мы живем с годами, на нашем жизненном пути собираются и надводные, и подводные камни. Много извилин, много испытаний, много проблем. И когда мы начинаем сверять нашу жизнь Священным Писанием, мы видим, что мы не таковы. Поэтому Иисус всегда говорил в Своем Евангелии, в Благой Вести: берегите свой виноградник, чтобы что? Не завелись лисицы и лисенята. Очищайте его, прочищайте периодически, мои дорогие, потому что в конце нашей жизни виноградник что хочет видеть? Плод в нашей жизни. И Иисус сказал: «Я есть путь, истина и жизнь». В каждого из нас, и меня тоже, друзья, в конце нашего пути будет итог. Хотим мы этого или нет, все мы предстанем перед нашим царем. И как один автор сказал, это будет на громадной площади перед большим белым престолом. И сегодня Господь говорит: прямыми сделайте в степи стези Богу нашему. Всякий дол да наполнится, всякая гора и холм понизится, кривизны выпрямятся, неровные пути сделаются гладкими. И сегодня, в день вербного воскресения, Дух Святой ко мне, каждому из нас, говорит: ты готов к триумфальному входу в небесный Иерусалим? Какие твои слова?
Какова твоя жизнь? Каковы твои поступки? А ведь Павел говорит, что мы народ избранный, царственное священство. Ведь мы будем сопровождать Агнца в триумфальном небесном параде. Мои дорогие, мое напоминание сегодня всем нам. Готов ли ты встрече с Господом? Потому что наш царь уже идет. И сегодня голос звучит: «Поднимите врата верхи, вечные, и войдет царь славы, Бог крепкий». Пусть сегодня в ваших ушах и в вашем сердце прозвучит мощное напоминание, которое передал автор, который написал произведение: «Господня земля и все, что наполняет вселенная, поднимите врата верхи, будьте готовы к встрече с Господом. Аминь». Будем молиться. Молимся. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как на небе. Хлеб наш насущный подавай нам на каждый день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. Не веди нас в искушение, но избавь нас от лукавого, ибо Твое есть царство и сила и слава во веки. Аминь. Аминь. Слава Господу. Брати і сестри, сьогодні святкове служіння, так? І коли навіть воно трошки затримається довше, я не думаю, що це буде комусь в ущерб. Як ми знаємо, що сьогодні останній день, чи остання неділя цього місяця, який вже проходить, і ми згадуємо і благословляємо один одного, а особливо тих, у кого були день народження в цьому місяці. Будь ласка, хто відзначали день народження в березні, в марті, будь ласка, вийдіть. Виходьте, не соромтеся, сестра Тамара. Можна там, хай буде там. Будь ласка, будь ласка. Брат Ігор, що ж, слава Господу за вас. Ви бачили руку Господню над вами напротязі всього вашого життя, ну, свідомого життя, сознательного життя. Бачили? Так. Слава Богу. І я хочу в побажання для вас, для підбадьорення, для наставлення і для всіх, звичайно, прочитати місце Слова Божого, яке записав пророк Єремія. Це плачучий пророк, але він також і благословляв, також і прославляв Господа, і залишив такі слова благословіння для кожного з вас. Книга пророка Єремії, 3 розділ, з 21 вірша. «Оце я нагадую серцеві своєму, тому я маю надію, це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчились його милосердя. Нове воно кожного ранку, велика бо вірність твоя. Господь, це мій уділ, говорить душа моя. Тому я надію на нього складаю. Господь добрий для тих, хто надію покладає на нього для душі, що шукає його». І ще прочитаю 58-й вірш. Дуже важливий також. «За душу мою ти змагався, о Господи, життя моє викупив ти». Це правда? Можемо сказати, що це так? За кожну нашу душу Господь боровся. І Він викупив. Він викупив вас. І Він хоче, щоб і ви отримали благословіння, яке Господь має, і Він дає. Щоб ви втримали його, це благословіння,
і були з Господом в небі. Давайте ми, вставши, помолимося, подякуємо Господу за те, що Він милість свою проявив і благословіння на вас. О Боже вічний, ми славимо Тебе і дякуємо за те, що Ти полюбив нас любов'ю вічною в Ісусі Христі. Дякуємо, Господи, за те, що Ти з'єднав нас в церкву Твою, в тіло Твоє тут, на цьому місці. І ми можемо бачити лиця один одного, можемо благословляти один одного. Дякуємо Тобі, наш Господь, і за цей чудовий день, який Ти подарував для нас. Дякуємо за кожного брата, за кожну сестру, Господь, яким Ти дарував життя, особливо життя вічне через жертву Твою Ісуса, яку Ти звершив на Голгофському хресті. Ти викупив, дарував, Господи, милість Твою, щоб бути в тілі Твоєму і служити Тобі. Господь, благослови і надалі, збережи в Твоїх руках. Нехай милість Твоя свята продовжиться і в фізичному житті, і в духовному житті кожного з них, зокрема. Їхні сім'ї благослови, діточок, онуків, правнуків, Господи, вручаємо в руки Твої. Нехай Твоя благодать продовжує тримати, проводити через це життя, щоб в свій час кожен з них і з усіх, і всі ми могли зустріти Тебе з радістю, як свого особистого Спасителя, і прославити Тебе разом з сонми святих по віки вічні. Слава, хвала і поклін Тобі, Богу Отцю, Сину і Святому Духу, хай буде на віки вічні. Амінь. Там блаженстві рай.
Що ж, наше зібрання прийшло до заключення, брати і сестри, коли Господу буде угодно, ми будемо мати наступні служіння. Але ж я хотів би трошки нагадати, дайте, будь ласка, я прошу вибачення, декілька хвилин. Ми сьогодні чули багато за царя Ісуса Христа. Був намір, якщо ви пам'ятаєте, зробити його царем іще раніше, коли Ісус Христос нагодував багато людей хлібами, і люди мали бажання таке, оце той цар, це той пророк, про якого написано в Старому Заповіті, про кого вони читали, це він. І вони хотіли, мали намір зробити його царем, але не прийшов іще час. Тоді не прийшов ще час, і Ісус Христос відійшов. Що це для нас говорить, брати і сестри? Ми хочемо, щоб Ісус Христос царював. Він царює? А царює над нами? Я попрошу вас, дам домашнє завдання. Запишіть, запам'ятайте, як ви хочете собі. Але прочитайте право царя, про яке говорив Бог через Самуїла до ізраїльського народу. Прочитайте, будь ласка, право царя. Це перша книга Самуїла, 8 розділ з 11 вірша. Найдіть, прочитайте право царя. Коли ми хочемо, щоб Ісус Христос царював, там конкретно написано все, що буде мати право робити цар, і що він в нас забере, що він нас навіть не попросить, а прийде і візьме, що ми маємо віддати. Брати і сестри, це все в духовному розумінні для нас говориться сьогодні. Коли ми хочемо, щоб Ісус Христос царював над нами, ми маємо відказатися, дозволити йому, віддати йому все. Він не хоче силою забирати. Ні, 8 розділ, так. Він не хоче силою забирати, хоче, щоб ми самі віддали і слідували за ним. Тому що він воцарився, і царством йому, як ми чули, не буде кінця. Не буде. Але він хоче, щоб ми прийняли ці умови, покорилися йому. Хай нашому Господу буде слава, честь і поклін навіки вічні. І коли Господу буде угодно, коли Господу буде угодно, пам'ятайте, що в нас в п'ятницю зібрання не буде, а буде зібрання в четвер, 1 квітня, 1 апреля, в 7 годин вечора, тут, на цьому місці. Будемо згадувати видимими знаками страждання і смерть нашого Господа Ісуса Христа, царя царів, який віддав себе, своє життя за нас. І в неділю ми будемо мати наступне служіння, теж святкове, о 10 годині ранку. Будемо згадувати його воскресіння, його коронацію, як ми чули. Це насправді був торжественний момент в історії всього людства. Ми будемо це згадувати, брати і сестри. Будь ласка, моліться, щоб Господь благословив, торкнувся сердець ще багатьох в цій країні, в якій ми живемо, і в інших країнах. Молімося, щоб милість Господня ще продовжилася на спасіння. Помолимося. Наш Господь і Бог, ми славимо Тебе і дякуємо за те, що Ти любящий, добрий наш Господь, що ми можемо завжди приходити до Тебе. І перш за все Ти нас вчиш, щоб нам бути вдячними Тобі за все, що Ти своєї милості, своєї благодаті даєш для нас, для нашого фізичного життя і також для нашого духовного життя. Дякуємо за те, що Ти зберіг кожного з нас в наших дорогах,
дарував нам день сьогоднішній, святковий день, коли ми можемо згадувати Твій вхід в Єрусалим, приклад того, що Ти воцарився, наш Господь, і Ти царюєш над нами. Слава Тобі, наш Господь, що ми могли добровільно прийняти Тебе в свої серця, і ми хочемо, щоб Ти керував нами, щоб Ти вів по цій життєвій дорозі. Дякуємо Тобі, наш Боже, що Ти насищаєш всіма благами кожного з нас, даючи нам іще такі чудові зустрічі. Господи, дякуємо за те, що двері дому молитву відкриті, і ми можемо разом в спільності взивати до Тебе. Дякуємо за сім'ю брата Міші, сестри Люби, що Ти їх благословив, до цього часу зберіг, посилаючи все необхідне тут, в цій країні. О Боже, слава Тобі! За кожного дякую Тобі, наш Господь. Дякую за Василя Івановича. І ще хочу згадати його в молитві. І Ти йому дав уже стільки років прожити. Дарував йому благодать Твою, бути вірним служителем Твоїм. Слава Тобі, Господь! І кожного з нас в руках Твоїх святих збережи. Ми не знаємо, що нас чекає завтра. Ми не знаємо, Господи, де ми будемо, але хочемо перебувати в руках Твоїх. І що волі Твоїй святій угодно, те зроби, наш Господь. Ми просимо Тебе за наших хворих братів і сестер, за сестру Поліну, за брата Василя Парфемовича. Благослови і будь Ти при руках лікарів. Даруй виздоровлення, даруй, Господи, милість Твою, і також і інших, які переживають різні болі, переживання, недомагання в своєму тілі, наших братів і сестер. Підтримай, Господь, підтримай. Благослови на цей тиждень, і коли волі Твоїй святій угодно, щоб ми могли в четвер, зібравшись, прославити Тебе, живого Бога, який віддав свого Сина Ісуса заради нас, і щоб ми могли ще раз в нашому житті приєднатися цими видимими знаками Ісуса до тіла Твого, до крові Твоєї. Для цього переглянь наше життя, прости і очисти. Господи, дай нам бути в духовному розумінні всього того, що Ти зробив для нас, для нашого спасіння. Благослови, Господи, і неділішнє служіння. Благослови кожного, хто буде присутній на зібранні, а також і тих, хто не зможе бути. Просим Тебе, і в руки Твої святі вручаємо кожного, хто може буде подорожувати, чи буде на роботі. Господь, благослови. Також на руках молитви приносимо наших братів і сестер, хто в особливих переживаннях знаходиться і в сьогоднішні дні. Господи, ми радіємо, згадуючи свято, але ж багато людей, багато дітей Твоїх, які не мають такої радості. Ти вселив в їхні серця благодать Твою, щоб вони також могли разом радіти в тому, що Ти їхній Спаситель, щоб вони залишилися вірними аж до кінця. Також просимо, Господи, і за країну нашого проживання. О, Господи, торкнись благодаттю Твоєю, милістю Твоєю ще на спасіння багатьох-багатьох людей, а особливо тих, хто при владі. Коли волі Твоїй святій угодно покарати, Господи, покарай, Господь, покарай і нас за те, що ми мало молимося, мало взиваємо до Тебе. Прости, Господь наш милосердний, даруй покаяння кожному з нас, щоб ми виконували волю Твою, Господи, на руках молитви завжди несли цю країну і тих, кому Ти доручив керувати країною. Переміни їхні думки, бачення, бажання, Господи, щоб вони приймали закони, які не протиречать Тобі. Почуй наш, Господи, прости і благослови, а благодать нашого Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця, єднання Святого Духа, нехай завжди будуть з нами. Амінь. З миром Божим, брати і сестри.